Приватбанк програв кримському вкладнику 9 мільйонів. Святошинський районний суд Києва частково задовольнив позов кримського вкладника Приватбанку і зобов'язав повернути клієнту 9,2 мільйонів гривень з ряда депозитних договорів, укладених у 2012-2014 роках. Про це йдеться у відповідному судовому рішенні. Доводи представника відповідача про те, що за законодавством Російської Федерації та відповідно до рішення ЦБРФ від 21.04.2014 та рішень судів Російської Федерації відповідальність за повернення грошових коштів по вкладам покладено на АНОФЗВ не можуть бути прийняті до уваги, оскільки спірні правовідносини врегульовані законодавством України, йдеться в рішенні суду. Нагадаємо, що раніше заступник глави Нацбанку Катерина Рожкова повідомляла, що після анексії Криму Приватбанк свій портфель активів разом з портфелем зобов'язань продав дочірній структурі, компанії «Фінілон». Крім того, у травні цього року голова Ради з питань захисту прав споживачів фінансових послуг Дмитро Дугинов заявляв, що у справі по кримському боргу Приватбанк проходить судові процеси по 767 депозитним угодам на загальну суму 1,3 мільярдів ГРН. А в серпні 2017-го голови Приватбанку Галина Пахачук заявляла, що Приватбанк поверне вклади жителям анексованого Криму на загальну суму в 1,6 мільярдів гривень. 18 грудня 2016 року Кабінет міністрів прийняв рішення про входження держави в капітал Приватбанку. Згідно з цим рішенням, держава в особі Міністерства фінансів стала власником 100 акцій, а Приватбанк був докапіталізований на суму 116,8 мільярдів гривень. 3 липня 2017 року Міністерство фінансів України вирішив докапіталізувати Приватбанк ще на 38,6 мільярдів гривень. За матеріалами сайту news.gr.com.